Жителі Широкої Балки б'ють на сполох. Маршрутні таксі в мікрорайоні їздять тільки вдень. Ввечері та зранку виїхати до міста майже неможливо. Ситуацію спробувала розібратись Валентина Гурова. Вулиця Оранжерейна. Тут знаходиться кінцева зупинка 87-го маршруту. До цього були і інші маршрути, але не витримали конкуренції. Яна Панчишина – жителька мікрорайону. Жінка розповідає, після 19-ї дістатись додому дуже важко. Местные власти никакого внимания как бы не уделяют жителям нашего района, собственно говоря, тому что невозможно добраться, утром еще можно добраться, а вечером мы добраться не можем с детьми домой. Это началось после того, как уже 41-й маршрут убрали, соответственно, началась вот эта вся большая проблема. Потому что приходится, я же говорю, после 7 часов мы ожидаем час маршрутку. Водії маршруту запевняють, графіка притримується. Що 10 хвилин виїжджає маршрутка з пасажирами, але місцевим цього, здається, недостатньо. Так жалуються. Вони всю життя жалуються. Коли їдеш, послухай, що ні собак не видно, ні людей, то вони не жалуються. 87-м маршрутом дістатись можна до мікрорайону Північного, а в інші ж сторони міста – тільки з пересадками. Він має ходити по Чигирина, по Міра і йти сюди. Ну, вони зробили собі маршрут так же, як 41-й. По Ленина, мимо самого Мира, а прямо сюда идет. Они монополисты, они сейчас сами оккупировали территорию. 41-е съели, он сюда уже не ходит. Два роки тому в мікрорайоні зібрали понад 1500 підписів жителів з приводу транспортної проблеми. Однак у міськвиконкомі людям відповіли, проблеми з маршрутками немає. Никаких проблем нету. В том, что до 2020 года предусмотрена городская программа по автобусам, то есть как бы, ну, предлагает нам ждать до 2020 года. Вирішення проблеми жителі мікрорайону бачили в тому, щоб перенести кінцеву зупинку 20-го маршруту на вулицю Оранжерейну. Таким чином і кількість машин би збільшилась, і люди без пересадок могли б дістатись на намив. Нам треба сьогодні і зараз, тому що вечором добратися невозможно, утром уїхати невозможно. Нам катастрофічно потрібно, щоб 20-й маршрут розворачувався у нас. 41-й і 20-й мають абсолютно ідентичні дві дороги. Вони не треба перегружати. Ни транспорт, ни машинами, ни маршрутками, ни водителями. Пустите нам, он не доезжает до нас всего 3 километра. Когда коснулось более детально этого вопроса, то, очевидно, возник какой-то конфликт интересов. То есть это два разных, 87-й и 20-й маршрут, это два разных владельца, скажем так. В Миколаївській міській раді наголошують, проблема існує не тільки в Широкій Бальці. Пов'язують це з тим, що машин на маршрутах стає менше через тариф на проїзд, який не підвищують. Максимум, що ми можемо зробити, це контролювати, щоб хоча б вони ходили там в положені часи. Ми збирали перевозчиків, я особисто звернувся до кожному з них. Попросив хоча б, що якщо після 6-7-8 вечора немає можливості виїжджати 7, вони намагаються економити путем сокращення кількості ходок, щоб хоча б дежурні машини раз там в полчаса, раз час ходили. Крім того, Юрій Степанець зазначив, що на зупинках має бути розклад руху маршрутних таксі. Чиновник пообіцяв довести до відома перевізника інформацію про наявність графіку руху громадського транспорту на зупинках в мікрорайоні. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.